питання – це телепередача «Економічний інтерес». Розвиток економіки та соціальної інфраструктури у розрізі регіонів під таким кутом зору розглядають економісти перспективи України, формуючи стратегію до 2020 року. На думку найвищих урядовців, раніше прийнята стратегія, розрахована до 2015-го, вже практично вичерпала свою актуальність. Зовнішні і внутрішні чинники змінюються, ставлячи нові завдання та висуваючи на перше місце нові проблеми. Отож, протягом найближчих 6 місяців до вже прийнятого на державному рівні документа мають надійти конкретні пропозиції з регіонів, що увійдуть до плану реалізації зазначеної програми. Хоча урядовці запевняють, що відбулося масштабне обговорення проекту стратегії та декілька етапів її погодження, навряд чи багато не тільки громадян, а й громадських діячів поінформовані про деталі справи, підсумовують аналітики. Економісти ж вважають, що саме це і є проблемою українського суспільства. Концепції ухвалюються на горі і тільки після того наповнюються реальним змістом уже заданих напрямках. Що, на мою думку, найбільше недооцінено в цих стратегіях – це, звичайно, ті можливості, які міг би дати нам соціальний діалог між владою, суспільством, наукою. Ті проблеми, які найбільше сьогодні хвилюють людей, вони мало пов'язані з тими видатками, які найбільше на сьогодні фінансуються з бюджету, як регіонального, так і державного бюджету. Суспільство починає все більше хвилювати такі проблеми, як, наприклад, якість продуктів харчування, стан довкілля, на що на сьогодні, на жаль, спрямовується надто мало, мабуть, зусиль. Все більше нас хвилює справедливість у всіх її проявах, справедливість розподілу доходів, справедливість у конкуренції за робочі місця. За даними Державної служби статистики, 7,5% українців працездатного віку від 15 до 70 років у першому півріччі 2013 року були безробітними. Саме подолання цього чинника, кажуть, на Рівненщині не тільки б сприяло розширенню можливостей регіону, а й просувало б його із списку дотаційних областей у перелік самодостатніх. Для того, щоб ми вийшли на рівень бездотаційності в Рівненській області, нам треба створити не менше нових 60 тисяч робочих місць. Це достатньо велика сума, зважаючи на те, що в нас десь коливається ця сума на сьогоднішній день, в межах 400-450 тисяч зайнятих у всіх сферах буквально. На сьогоднішній день 300 мільйонів доларів США іноземних інвестицій в область вкладено. От для того, щоб ми вийшли на бездотаційний рівень, як мінімум втричі нам потрібно збільшити залучення інвесторів до реалізації проєктів. Зрозуміло, що такі амбітні плани навряд чи вдасться здійснити до 2020-го. Однак, маючи чіткий орієнтир, можна поступово рухатися в обраному напрямку. Власне, таким є один із пріоритетів в області – модернізувати господарський комплекс, усіляко сприяючи залученню інвестицій та розвитку підприємництва. Потім іде розбудова, модернізація транспортної інженерної інфраструктури. Тут цілий ряд проєктів. Якщо говорити про такі великі глобальні, це, звичайно, це лінія 750 кВт від нашої Рівненської атомної електростанції, яка має з'єднати нашу атомну станцію з центральним нашим регіоном, з столицею, і таким чином забезпечити безперебійну роботу блоків, щоб не було диспетчерських обмежень. Хоча розвиток бюджетоутворюючих підприємств серед пріоритетів, він все ж не вирішує глобальних проблем області, що зосередилися саме у сільській місцевості. Великі підприємства, що розвивають аграрний бізнес, не в змозі охопити все працездатне населення. За останніми даними Держкомстату, кожен другий безробітний українець – сільський житель. І саме тому найбільше безробітних, в середньому 11% людей активного віку, зафіксовано на Рівненщині, Тернопільщині, в Чернігівській та Житомирській області. Отже, на часі самозайнятість і розвиток ринків збуту. Напрямок розвитку саме аграрний, от агрологістичних систем, у нас на сьогодні вже започаткований, і, можливо, тут є найбільше перспектив. І тут, справді, наша область могла би бути одним із лідерів, якщо вчасно то підтримати, в тому числі почути тих підприємців, надати їм необхідну допомогу, скерувати туди зусилля, звичайно, ми могли б тут зайняти, можливо, одні з найкращих позицій. Таким чином, кажуть в один голос і науковці, і чиновники, вишукуючи характерні для областей особливості, можна розвивати депресивні території. На Рівненщині, зокрема, йдеться про туризм. Динамічно прогресує харчова галузь. Ми ще 10 років тому взагалі говорили про іншу структуру економіки. На сьогоднішній день не менше половини всього валового регіонального продукту – це економіка послуг. Промисловість
як така. Це дуже важливий економічний напрямок. Але в цілому в економіці регіону це порядка до 28% нашого валового регіонального продукту. Це тенденція і європейських країн. П'ятий вже такий стратегічний напрямок – це розвиток туризму, в цьому ж контексті охорона довкілля, усілякі екологічні програми в рамках наших природоохоронних заходів, тобто, так скажімо, ефективне використання туристично-рекреаційного потенціалу. Фактично те, що турбує сучасне суспільство. Однак це найбільш уразливі з точки зору державного фінансування статті витрат. Надмірна централізація влади – фактор незаперечний, вважають на місцях. Зміна законодавства під цьогочасні потреби держави – не найкращий аргумент на користь розвитку місцевих громад. Зміщення соціальних орієнтирів, як повітря, потрібне Україні, вважають аналітики. Інакше й надалі, на довгі роки, наш бюджет залишиться бюджетом проїдання, зараженим вірусом нестабільності. Найперше вони мають на увазі залучення соціально вразливих груп населення до суспільних процесів. Бо ще може бути благополучною держава, у якій 77 працюючих утримують сотню пенсіонерів, а 30% бюджетних коштів витрачається на соціальні виплати. В нашій області міг би розвиватись такий напрямок, як соціальне підприємництво, де вразливі верстви населення могли б бути залучені до активного економічного життя і не просто бути пасивними в житті регіону, отримувати якісь видатки підтримуючого характеру, а залучатись активно до розвитку, створювати власні, хай маленькі, мікропідприємства. Але справді не бути на узбіччі суспільного життя, не бути тільки утриманцями, а стати, перейти в категорію активних платників податків. Таких проєктів безліч, приміром, працевлаштування пенсіонерів та інвалідів шляхом створення власних робочих місць. Однак важливо зберігати рівновагу, контролювати, аби податкова система не душила дрібний та середній бізнес, а давала можливість йому розвиватися і наповнювати бюджети різних рівнів. До 2010 року, коли ми всі вступили в повноваження згідно результатів виборів місцевих органів самоврядування, у нас діяла зовсім інша модель. У нас транспортний податок сплачувався по певних там критеріях, по відсотках до місцевих бюджетів, і цифра становила на порядок більше, відсотків на 30-40, навіть якщо так от не помилюсь, була більше, ніж на сьогоднішній день є. І модель, яка була застосована тоді віце-прем'єром, вона не зовсім, скажімо так, така, як би нам хотілося. Нині уряд висловлює сподівання на позитивну цьогорічну динаміку і пов'язує її в першу чергу із здешевленням російського газу. Однак чи такий вже важливий цей чинник для української економіки, яка протягом останніх 5 років орієнтувалася на енергоощадні технології, котрі, за оцінками експертів та господарників, і в майбутньому не втратять актуальності. У 2012 році на дану котельню ми придбали ці 3 котли «Буран-700» загальною потужністю 2,1 мегаватта. Було потрачено приблизно на цю котельню 700 тисяч для установки цих котлів. За перший опальний сезон, по розрахункам, ми мали спожити природного газу порядка 2 мільйонів гривень, а все тверде паливо ми затратили 1 300 000. Тобто економія, зразу видно, котли окупилися, дало змогу нам придбати ще порубку, дало змогу нам придбати колун, також дало змогу в цьому році на котельні «Київська» встановити також 2 котли. Один потужністю 700 кВт, один потужністю 400 кВт, який вже на сьогоднішній опальний сезон дав нам результат приблизно 150 тисяч економія по заміні природного газу. Твердопаливні котли на Сарненщині та й в області загалом встановлювали і в сільській місцевості. Соціальні проекти фінансували власними можливостями, вишукуючи кошти на місцях. Ми провели капітальний ремонт вулиці Широкої міста. Це теж наша візитівка. Ми провели роботи по водовідведенню лівньової каналізації, вклали асфальтобетонне покриття і будемо мати надію тут, що це буде слугувати на десятки років людям. У нас декілька небезпечних було перехресть, де дуже багато, велика кількість травмовано людей, навіть є з летальними випадками. І таких дрібних, але важливих для громад проєктів безліч. Чи вдасться реалізувати їх у майбутньому? У тих же Сарнах, приміром, мріють про басейн і сподіваються в тому числі і на державне фінансування. Спільно з райдержадміністрацією ми розробили стратегію розвитку соціально-економічного району,
практично по кожній сільській раді. Серед перспектив це у нас будівництво дитячого садочка у селі Ремчиці. 4 мільйони гривень коштів надійшло з державного бюджету. У нас є проблема по селі Цепцевичі. Це одне із найбільших сіл. І, між іншим, в цьому селі народжується щороку до 100 дітей. Тут навчається у 3 зміни діти. Тобто в 3 рази перезавантаження. Будівництво школи – першочергове завдання, яке стоїть перед районною владою. Аналогічне питання по будівництву школи в Тинному. Першу чергу збудували, зараз стоїть питання по будівництву другої черги школи. Нова стратегія – це частково вимушений крок. Якби, кажуть експерти, Київ підписав угоду про асоціацію із ЄС, то тільки у 2015 році Євросоюз планував виділити на розвиток місцевого самоврядування в Україні 55 мільйонів євро. Ця сума нібито й невелика, однак вона удвічі перевищує обсяг фінансування програм регіонального розвитку із держказни за останній рік. Стратегією регіонального розвитку передбачено, що державне фінансування становитиме не менше 1% доходної частини бюджету, а це майже 3,5 мільярди гривень щороку. Якби Україна не відвернулася від Європи, ця сума, за оцінками експертів, могла б бути удвічі вищою. Наразі, кажуть аналітики, важливо зберегти державні інтереси в умовах кризи надто економічні. Це був «Економічний інтерес» і я, журналіст Галина Шепель. Побачимось.